Сьогодні якісь жартівники у Вікіпедії українській, де йдеться про вашу персону, тобто стаття про Дмитра Корчинського, написали дату вашої смерті. Зараз уже все підправлено, я особисто не застав цього. Не підкажете, якою датою вони це прописали? Зараз, одну хвилинку. А якою датою там я мав, я помер? Да, вчорашнім числом. Вчорашнім. Да. Та, а ви взагалі забобонний, ви в такі речі вірите? Я вірю тільки в добрі прикмети, в погані прикмети не вірю. Ну, це нібито вважається за народним звичаєм добра прикмета. Раз ви пережили день смерті, будете довго жити. Ну, тоді вірю. Угу. Пане Дмитре, як думаєте, хто міг так от жорстко, я би навіть сказала, пожартувати? Ну, це виправлення зроблено було з Криму. І я думаю, що багато хто з наших братів-кримчан хотіли би, щоб я якомога швидше помер. В принципі, в цьому немає нічого поганого. Я б теж би, може, хотів би швидше побачити Господа нашого Ісуса Христа і випити на власних помилках. Але бачите, поки що доводиться жити далі і отруювати життя багатьом нашим сучасникам. Пане Дмитре, ви як людина, про яку написано статтю, можете звернутися до Вікіпедії, щоб вони заблокували відправок наступних цю статтю. Ви не думали про це? Я прихильник свободи і вважаю, що хай кожен вносить такі правки, які хоче. Про мене написано так багато дурниць, що якщо звертати увагу ще на такі речі, як неправильно виставлені дати смерті, то часу ні на що інше не залишиться. Як каже наш брат Дружбінський, популярність – це коли багато друзів, а слава – це коли багато ворогів. Я думаю, що тут я вже потрошку перейшов у цю грань між популярністю і славою. Мені приємно. Добре. І останнє запитання, пане Дмитре. А ви зараз в Україні чи поза її межами? Зараз в Україні. Та помиряюся разом з усім українським народом і терплю утиски від нового антинародного режиму. Утиски від московських окупантів.